Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковочці чергова посилочка з AliExpress. В цій коробочці має бути зовнішня IP-відеокамера. Давайте зараз розпакуємо, подивимося, в якому стані вона дійшла. В комплекті до камери я замовив флешку на 32 ГБ. Ну і, собственно кажучи, сама IP-відеокамера. Посилочка пуста. Зовні коробочка ціла, чуть-чуть прим'ятий один бік, я думаю, це не критично. Абсолютно всі написи зроблені по-китайськи. Виробника сказати не можу, в інтернеті продається під брендом SDeter. Ну, мабуть, воно так і є. Давайте зараз подивимося комплектацію. Собственно, сама камера. Інструкція з картинками на китайській і на англійській мові. Блок живлення 12 вольт 2 ампера. І кульочок з кріпленнями. Все, більше в комплекті нічого немає. По камері сильно довго розповідати не буду, оскільки в мене на каналі вже є відеоогляд подібної камери. Купляв я її десь приблизно рік назад. В цілому вона мене влаштовує, відмінно якесь зображення, надійна. Все працює. Тому коли вирішив придбати ще одну камеру, придбав абсолютно таку саму модель. Єдина різниця між цією камерою і тою, що тут використовується 3 мегапіксельна матриця. На попередній камері матриця 2 мегапікселя. У всьому іншому камера абсолютно одинакова, тому постараюсь коротко. Корпус камери пластиковий, ніякого металу. Ступінь захисту IP66, оскільки це зовнішня камера. Кути повороту 90 градусів по вертикалі і 360 по горизонталі. Ззаді у нас площадочка, за допомогою якої камера кріпиться до стіни. На ній розміщені 2 Wi-Fi антенки. Вони вам потрібні, якщо ви будете підключатися до камери по Wi-Fi. Тут також мається кабель з потрібними роз'ємами. RG45, якщо вам потрібно підключитися до камери по кабелю. Кабель живлення 12 вольт. І кнопка скидання до заводських налаштувань. Спереді у нас об'єктив. Камера знімає відео з розширенням Full HD. Оптичного зуму тут немає. Мається лише 4-кратний цифровий. Зверху у нас мікрофон, датчик освітлення. По боках і знизу у нас розміщені світлодіодики, 4 з яких інфрачервоні. Вони потрібні для роботи камери в нічний час. Вони досить потужні. І в нічний час камера чудово бачить на відстань десь 20-30 метрів. Також мається 4 LED світлодіодики. При бажанні ви можете їх вімкнути. І камера буде працювати в режимі прожектора. Вони також можуть вмикатися автоматично. Постійно вимкнутими я їх не рекомендую залишати, оскільки корпус камери герметичний, а світлодіодики під час роботи нагріваються, а охолодження практично немає ніякого, тому вони дуже швидко вийдуть з ладу. Тому або вмикайте їх вручну, якщо вони вам потрібні, або поставте на автоматичний режим. Вони будуть вмикатися в тому випадку, коли камера виявить якийсь рух. Знизу під резиновою заглушечкою у нас ще одна кнопка скидання до заводських налаштувань і слот під карти пам'яті microSD. Підтримуються карти пам'яті розміром до 128 ГБ. Якщо ви поставите таку карточку сюди, то на неї приблизно влізе 50 суток відеозапису. І ззаді у нас розміщений динамік.
Зображення з камери можна переглядати на відеореєстраторі, на комп'ютері і також можна підключити її до смартфона. Зараз ми це зробимо. Для цього підключаємо кабель живлення до камери. Почекаємо декілька секунд, поки камера пройде самодіагностику. Для підключення камери до смартфона нам потрібен додаток UC. Його можна скачати з Play Market або відсканувавши відповідний QR-код. У мене цей додаток вже є на смартфоні, тому я просто його запускаю. У разі першого використання вам потрібно буде зареєструватися. Одна з камер у мене вже тут є. Камера пройшла самодіагностику і подає звуковий сигнал, що вона готова до підключення. Тиснемо хрестик. Із всіх варіантів ми виберемо найпростіший – це відсканувати QR-код, який розміщений на самій камері. Тепер потрібно дати відсканувати QR-код, який нам видав смартфон. Start configuration. Все, камера відсканувала QR-код, тиснемо далі і чекаємо підключення. Device is online already. Тут вводимо назву камери. Без різниці, потім поміняємо. Далі. І як ми бачимо, наша камера додалася в список камер. По самій програмі більш детальне налаштування ви знайдете на відеоогляді однієї з моїх камер, я там розповідав про цю програму. Якщо коротко, то тут можна передати звук на камеру, прослухати звук з камери, переглянути відеозаписи, які знаходяться на карті пам'яті, також налаштувати, як буде писатися, чи по режимі тривоги, чи цілодобово. Також можна виставити, як буде реагувати камера у випадку виявлення руху, або вона буде подавати звуковий сигнал, або вона буде сповіщати вас за допомогою пуш-повідомлення в додаток, що виявлено рух. А зараз я поцеплю камеру на вулиці і подивимося, яке зображення дасть вона на комп'ютері і на відеореєстраторі. Ну що ж, камера закріплена. Підключення в мене по кабелю, а не по Wi-Fi, оскільки всі записи йдуть на відеореєстратор. Привіт-привіт! Зараз перевіримо керування камерою. З керуванням все добре. Тепер спробуємо вімкнути світлодіодики. Тут також проблем ніяких немає. А зараз спробуємо передати звук на камеру. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Раз, два, три. Як ми чуємо, динамік досить гучний. Все прекрасно чути. Ну а зараз йдемо до комп'ютера і подивимося зображення на відеореєстраторі і на комп'ютері. Зображення з камери можна переглядати як на відеореєстраторі, якщо він у вас є, і камера підключена до нього. Як ми бачимо, зображення з нижньої камери – це і є наша камера. По якості сказати нічого поганого не можу. Єдине, що на відеореєстраторі чомусь якість зображення гірша, чим, наприклад, на смартфоні переглядаєте або дивитесь за допомогою програми CMS на комп'ютері. Можливо, це тому, що в мене китайський відеореєстратор, тому що, якщо взяти, наприклад, ось цю камеру, вона аналогічна цій, але має 2 мегапікселі, то тут зображення значно краще. Можливо, в цієї камери просто інша прошивочка або інший протокол передачі даних, що зображення гірше від 2 мегапіксельної камери. Зараз перемкнемося на комп'ютер. Для перегляду зображення з камери на комп'ютері ми будемо використовувати офіційну програму CMS.
Її можна скачати по ссылочці в інструкції. Заходимо під своїм логіном і паролем. Вибираємо нашу камеру. Якщо ви її додали в додатку, то вона у вас з'явиться і в цій програмі автоматично. Як ми бачимо, тут зображення значно якісніше, ніж на відеореєстраторі. Тим паче, що тут можна змінити якість самому. Це зображення в найкращій якості. Але все рівно на 3 мегапіксельну камеру чомусь воно не тягне. Також тут можна переглядати відеозаписи, які у вас є на флешки. Як ми бачимо, записане зображення більш-менш адекватне по якості, але як на мене, все рівно на 3 мегапіксельну камеру воно не тої якості, якої має бути. Добре, а зараз почекаємо ночі і подивимося, яке зображення буде з камери вночі. Ну що ж, настала ніч. Ось зображення з камер відеоспостереження. Це зображення з нової камери. Як ми бачимо, світлодіодики свою роботу виконують. Світять вони на досить значну відстань, але зображення по якості як днем, так і вночі набагато гірше, ніж з попередньою камерою на 2 мегапікселя. Тут зображення набагато яскравіше, можливо тут стоять сильніші інфрачервоні світлодіодики, а можливо діло в матриці. Зараз перемкнемося на комп'ютер. Подивимося, яке зображення дасть сама програма на комп'ютері. Вибираємо нашу камеру і ось зображення з камери. Вибираємо найкращу якість. Все рівно зображення з камери набагато гірше, ніж з попередньої. І в підсумку по камері. Плюси – це її ціна, простота підключення, надійність і відносно пристойне зображення. Але при покупці будьте уважні, тому що не всі продавці на AliExpress добросовісні. І деякі продають камери, які не відповідають тим технічним характеристикам, які заявлені в описанні. Тому при купівлі уважно читайте відгуки про продавця, про його товари, щоб не бути розчарованим у покупці. А на цьому все. Не забуваємо за лайк і підписку і до зустрічі!